Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube, запрошую відвідати мій сайт, запрошую плиточників підписатися на закриту групу Viber. До вашої уваги один з найпоширеніших столів для великогабаритної плитки. Стіл італійський торгової марки Raimondi. Як на мене, це рішення для більшості великогабаритної плитки. Розповім чому. Чому воно зручно. Ширина у нього невелика, 90 см, але є де поставити в приміщенні невеликому, щоб пройти. Довжина основного стола 1,80 м, довжина додатку 90 см. Загальна довжина виходить 2 метра 70 см. Враховуючи, що можна передбачити десь винос плитки десь біля 15 мм по обох сторонах, то цей стіл підійде до плитки довжиною до 3 метрів. Це більшість, подавляюча більшість плитки, яка завозиться в Україну. Тому він і користується попитом, своєю компактністю, стабільністю. Бачите, як ножки в нього розширені. Це дає йому значну устойчивість. І на ньому ми і різали, і скажімо так, отвори робили, і плитку різали. І він досить зручно, устойчиво стоїть. Він дуже швидко складається. Тут немає питань по зручності. У нього нічого не відкручується в процесі роботи, нічого не треба підлаштовувати. Зроблено так, що оці раз, два. Оця основна, вона не рухається. Ця крайня також не рухається. Крім всі решта можна рухати. Для чого це зроблено? Щоб зробити отвір якийсь або кутовою шліфмашиною йти посередині цих шин. Дуже зручно. До столу можна докупити ось такі струбцини. Вони дуже зручні, якщо вам треба якусь плитку невелику закріпити, яка не лежить, яка йорзується. Вони дуже зручно вам допомагають в цьому процесі. Ці алюмінієві, виходить, шини. Це метал бокові. Тут, бачите, тут метал біля 4 мм. Він тяжкий, міцний, тому стол витримає любе навантаження. Ніжки також металеві. Ніжки закінчуються, регулюються по висоті. І на ніжках тут є спеціальне, скажімо так, можна вище і нижче, і тут товстелезна біля 4 мм резина, яка вам впевнений буде слугувати довгі роки. Стіл дуже швидко складається і фіксується в складеному положенні. Як конструкція додатка, вона досить незвичайна. В додатку закріплені тільки оці крайні шини, вони, бачите, закріплені болтами. Всі решта просто лягають, просто накладаються. І тому, коли ви щось штовхаєте, основні шини, то ця просто пересувається. Як на мене, досить зручно. Якщо ви подивитесь, тут дуже міцне кріплення цих шин. І воно не тільки міцне, воно швидке, його дуже швидко і кріпити, і знімати. Тому, в зв'язку з тим, що китайські столи стали надто дорогими, вони вже догнали і навіть в деяких позиціях перегнали італійські столи. Тому звертаюсь до вас і запрошую придбати продукцію Raimondi. Raimondi – це лідер великогабаритної плитки. Його плиткорізи для великого формату, як на мене, найкращі. Я впевнений, що у вас цей стіл сподобається з додатком, і він буде служити вам довгі роки вашої роботи. Всього найкращого. Знайте, що Україна переможе цю нечисть, яка влізла в нашу країну. Слава Україні! Россия осуществила вооруженное вторжение в мою страну, в Украину. Россия начала войну. Российские войска убивают мирных людей, разрушают города, села, уничтожают промышленность, захватывают украинские земли. Россияне в большинстве своем, к сожалению, поддерживают и приветствуют войну в Украине. Ну, об этом есть социологические исследования, которые вы, наверное, знаете. Поэтому все россияне в ответе за
эту кровожадность. Всегда задавали вопрос, хотят ли русские войны. Теперь всем странам мира понятен и ясен ответ. Да, россияне хотят войны. Там есть некоторые оправдания, поводы, почему Россия начала войну. Ну, очень кратко на них остановлюсь, чтобы вы понимали, что это все неправда. Россия говорит, что власть в Украине захватили нацисты. Отвечаю. Мой президент Украины, имеет еврейские корни. Украина, у нас много национальностей. Украина многонациональная страна. И все народы живут в мире и в добрососедстве. Никакого ущемления нет. Радикальные националисты есть, но их настолько мало, их ничтожно мало. Они даже не представлены ни в парламенте, они нигде не представлены. Ну и хочу сказать, что радикальных националистов у нас не больше, чем в России. И не больше, чем в цивилизованных странах. Следующее, что Россия заявляет, что она противостоит блоку НАТО и США. Говорю ответственно, что Украина не входит в блок НАТО. И в ближайшее время нас и не планировали, и не приглашали в этот блок НАТО. И хочу отметить, что НАТО и США за все время своего существования не захватило и не присвоило себе чужие земли, как это постоянно делает Россия. Следующее. Россия считает, что в Украине очень много вооружения. Хочу ответить. Мы отказались от ядерного вооружения. У нас нет ни крылатых ракет, ни передовых средств ПВО, нет больших эсминцев, подводных лодок. А вооружение нам надо для того, чтобы защитить страну от России, которая ранее аннексовала Крым, ранее аннексовала часть Донбасса. До этого у нас был подписан, в том числе и Россией, Будапештский меморандум, по которому, в том числе и Россия, обещала нам безопасность. Ну, как вы все знаете, соврала. Поэтому я обращаюсь к руководству Краймонди, к руководству Батипал, к Сигме, к Руби. Я знаю, что вы смотрите мои видео. Я знаю, потому что у меня есть ответная от вас реакция. Я обращаюсь ко всем плиточникам, которые меня смотрят. Я, в принципе, обращаюсь ко всем гражданам мира. С Россией нельзя иметь никаких отношений. Не продавать, не покупать, не приглашать их в гости. Для Украины теперь и навсегда россияне это враги и убийцы. Для всего мира Россия это агрессор, это нация изгоев. И место ее в союзе с Северной Кореей.